Трощення людських життів лягло в основу назви роману. На Тернопільщині, де розбиваються події сюжету, Троща відома також як Очерет. У його заростях у 47-му році переховувалися підпільники. Там через зраду полягла їх більшість. Трощу оточили великими силами червонопогонники, і там відбулася ця драма. Більшість загинуло, декому вдалося вбити, і потім зрадника було виявлено. Починається ж роман по невірянням колишнього підпільника після таборів. На сході, куди він був направлений, на нього чекає культова знахідка. Одного разу він заблукав на цвинтар і серед пам'ятників з написами, притаманними тому краю, Лісіцин, Куніцин, Скворцов, Молодцов, він раптом бачить рідне прізвище, ім'я свого товариша, який впав у бою в 47-му році, коли їх оточили. А тут він бачить, що товариш його помер тільки 2 роки тому. На фото він у кітелі совітського офіцера з орденом бойового червоного прапора. Як далі розгортаються події роману, автор не розповідає. Лише додає, що його герої не видумані. Василя Шкляра вважають батьком українського бестселера. До Хмельницького він приїхав на міський літературний фестиваль «Слово єднає». Це перший візит письменника до нашого обласного центру. Василь Шкляр піднімає у своїй літературі досить глибокі історичні питання. І ми, як свідомі громадяни, маємо читати таку літературу, адже вона насичена багатьма такими історичними подіями. Окрім того, у творах Василя Шкляра присутня і містичність. Ознайомитися з новим виданням Василя Шкляра можна у Хмельницькій центральній міській бібліотеці. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.